Назва цього міста здається слов'янським словом для річкової риби. І отже, звичайним російським перекрученням давнішої оригінальної назви. Справді, судаки не водяться у Чорному морі, як карасі не водяться у річці Карасу, що протікає через місто Карасу-Базар, яке росіяни тривалий час називали Карасьовим. Та й саме слово «судак» запозичене з тюркських мов, причому в українській мові теж. Українські козаки теж називали це місто Судаком задовго до російського завоювання Криму. Вони їздили за солодким судацьким вином. Насправді, назву цьому місцю дали согдійці – іраномовний народ з історичної області Согдіана у Середній Азії. Головними містами Согдіани були знамениті Бухара і Самарканд. І оригінальною назвою міста було Согдак.